Перед тим, як піти, вона має хвилину слави. У німецькому містечку Вайденталь щойно відбувся 13-й чемпіонат світу із метання ялинок. Кращий результат серед чоловіків – 23 метри 90 сантиметрів, у жінок – на 3 метри менше. Зате це новий рекорд. Участь у змаганнях взяли 85 ялинкометальників, а в якості призів усі отримали в'язані фігурки лосів, різних за розміром, залежно від досягнення. Змагання – лише частина заходу під назвою «Кнутфест». Ще є факельна хода, шоу фейерверків і концерти «Просто неба». Ініціатор – місцевий футбольний клуб. 17 років тому він у такий спосіб перетворив селище з населенням у 2,5 тисячі людей на туристично привабливе місце.